Ну, звичайно, ви ж розумієте, що ми ще маємо право, але без гарантій перших людей країни, да, ми не можемо підписати цей, звичайно, зараз не до того. Да. Будемо чекати, я думаю, що будемо намагатися зустрітися з першими особами країни і вирішувати це питання, знайти якісь відповідь, що нам робити, тому що ФІБА Європа чекає. В травні буде конгрес ФІБА Європи, і треба вже вирішувати це питання, тому що чекати ФІБА Європа більше, як чекала на 2015, не буде. Так що питання дуже серйозне, і звичайно, що непросте, і є ще час, але треба вже десь за 2 місяці вже знати, що яка стратегія до чемпіонату Європи буде. Чи є якісь новини з приводу будівництва аренди у вас? Ну, всі ці плани, що були, вони вже не існують. Так, з моменту зараз все буде, я так розумію, ну, в ідеалі. Це буде так. Підписуємо договір, наприклад, так, і після цього, скажімо, Кабінет міністрів, відповідальні керівники, там, я не знаю, віце-прем'єр чи хто буде відповідати, вже зустрічаються з інвесторами, вже розробляють якісь плани, як це буде добудовуватись. Тому що ви знаєте, що ці арени почали будуватися, в них вже внесли кошти, інвестори багато коштів, вони не задоволені тим, що як все, тому що вони витратили ті кошти. Зараз треба робити якийсь новий план. Його ще нема, тому що нема сенсу його робити, тому що нема ще у нас офіційно Євробаскету 17. Ми маємо право це зробити, але офіційно ми ще не підписали. Можна ще одне питання. Якщо не буде проведено Євробаскет 2017 в Україні, то є можливість, що арени не будуть добудовані? Ну, я не можу відповісти на це питання. Це справа інвесторів. І інвестори почали будувати ці арени під гарантії держави, під кредити від державних банків. Це все було договір. І зараз, як це буде, як ми будемо з цього виходити, я не можу зараз відповісти. Ну, в продовженні якраз відносно там арени в регіоні Євробаскета, ну, не розглядався варіант, може бути проведення повноцінного чемпіонату себе в Україні, допустим, взяти одну групу, там дві групи, і об'єднатися, допустим, як це було в футболі. Україна-Польща, або там Робрія-Литва, ну, ще, може бути, я не знаю, який це варіант. Такий розглядався? На рівні переговорів, неофіційних. А на рівні переговорів? Ну, на рівні розмовів. Скажімо, перспектива. Ну, ми в ході розмов, скажімо, з руководителями, з нашими друзями, слава Богу, сьогодні руководство ФІБА, я являюсь віце-президентом ФІБА, ви знаєте. На рівні розмов ми такі от розмови как бы ведем, що може бути одна із альтернатив буде неповноцінне проведення, да. Одна із, ну, це просто от поки що розмов.